Вахтанг Кіпіані. В студії нашій, привіт, Вахтанге, дякую, що прийшов. Вітаю. Ти щойно з-під будинку амбасади. Ми закликаємо всіх киян вийти до слова, вийти, перепрошую, прийти туди і висловити свої співчуття представникам Королівства Нідерланди дипломатичним. Вам скажу, дорогі глядачі, що ми з хвилини на хвилину очікуємо початку брифінгу міністра закордонних справ Павла Клімкіна, виконувача обов'язків генерального директора Украероруху Дмитра Бабейчука та голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського. Брифінг присвячений щодня цій трагедії. Будь ласка, що там відбувається під посольством? Мені пощастило побачити, як перша людина підходить під голландське посольство. Це оця молода жінка з плакатом саморобним і явно щойно зробленим «Путін-убивця». І вона, потім друга людина, третя, потім родина з квітами, з дитячим, бачите, там жовтеньким таким. Іграшки приносить. Це іграшка, як курча таке маленьке, бо вже пройшла інформація, що дуже багато людей з Європи летіли на відпочинок. Це все-таки місце Південно-Східна Азія, і, зокрема, престижного відпочинку. 23 громадянина Сполучених Штатів. 26, Мирослава вже 26. Дангаду. Але в підсумку і під посольством Китаю, бо там було багато китайців, і під представництвом чи посольством, чи Малайзія має представництво в Україні. Я не знаю. Думаю, що ні. Але, в принципі, в цей день кияни можуть продемонструвати своє добро. Да, людям скажемо, що китайське посольство знаходиться на вулиці Грушевського, буквально біля... Напроти Маріїнського парку. Напроти Маріїнського парку, буквально в півкварталу від будинку офіцерів. Ну, я вже бачу, під'їжджають машини, я вже мусив бігти сюди. Угу. Але важливо, що представниця посольства вийшла і зі слізьми на очах сказала, що вони дякують тим, хто прийшов. Є посольство Малайзії в Україні. Я навіть скажу, де воно знаходиться. Будь ласка, там багато людей, де люди квіти беруть? Значить, людей не багато, але щойно починається, бо по дорозі від метро, я бачу, люди йдуть з букетами. Малайзія, посольство, перепрошую, Буслівська, 25. Це район, якщо я правильно розумію. Буслівська, це теж поділ, якщо не помиляю. Ні, я думаю, що це біля ботанічного саду нового. Угу. Да, перепрошую, вибач, будь ласка. Ну, власне, з місця події все. Да, на Звіринці, Тимирязівський провулок, вулиця Миколи Соловцова. І, знаєш, мене в цій ситуації вразило те, з якою садистичною насолодою Life News показував ці трупи. Мене вразило те, як ці журналісти, якщо можна їх назвати цим словом. Ні, не можна. Це засіб масового ураження, засіб масового убивства. Опинилися на цьому місці. Опинилися на цьому місці. Мене вразило те, як російські провідні інформаційні агенції, він впав. Це мені нагадує це інтерв'ю Путіна Лері Кінгу, ти пам'ятаєш, а куди пропав Курськ, він запитав. Вона утонула. 290. Ми дзвонили, скажу тобі, ти був в дорозі, нас не чув. Ми дзвонили до посольства Сполучених Штатів. Нам пообіцяли Ірина Ференцевич надати всю наявну інформацію, прес-секретар посольства. Ми слідкуємо за повідомленнями з державного департаменту, там тепер Джейн Псакі проводить брифінг щоденний, правдоподібно буде говорити і на цю тему. Я не знаю, що тебе і запитати про цей літак. Ну, я думаю, що я скажу тоді важливу, мені здається, тезу, що наш біль тепер порівно розподілений по всьому світу. Коли от нам боляче, нас відхоплюють територію, наших людей вбивають, катують, викрадають, наших громадян забивають. Я вибачаю, животи ріжуть живим. Всяке вже було. Тобто все, що ми могли тільки в гірших підручниках про катування прочитати, це вже було. І в цей час, це все-таки після Майдану залишився наш біль. Ми пішли з перших сторінок шпальт-газет. І, на жаль, через таку катастрофу ми повертаємось на перші шпальти в усьому світі. А ми – це означає світ. Бо цей виклик Путін кинув не Україні, ясно. Це акт державного тероризму щодо світу. Бо коли спочатку роздали ПЗРК, ну, оглядачі там казали, ну як же так, це ж вони будуть тепер стріляти куди завгодно у все, що рухається. Але коли тепер вони мають буки і інші там системи ураження на висоті 5, 6, 10 кілометрів, то це означає, що будь-який літак, будь-який об'єкт взагалі в повітрі є небезпечений. Це я вивів на екран тепер. Реальний літак, який був збит. Це він. Один з пасажирів його перед тим, як сісти, видно, що з вікна терміналу він робив. Сказав, ну, я вже бачу фотографію. Але якщо цей літак впаде, то хоч щоб люди знали, як він виглядає. Ну, ви знаєте, але я бачив шматок, двоє людей стоять на фрагменті
корпусу якраз з цими синьою і червоною стрічками. І ще навіть писали, що, мовляв, такого не було на тому літаку. Ми бачимо, що це саме той літак. Жуткое діло, жуткое діло. Ця війна, очевидно, вона розповзається як олія, навіть не по території України. Українці тут продемонстрували, що мені дуже дивно було, продемонстрували надзвичайний рівень національної державницької самосвідомості. Вона почала розповзатися по всьому світу. І в цьому сенсі хочу тебе запитати, чи можемо ми назвати цю війну, вже забути слово антитерористична операція, це те, а я це те вважаю. Велика вітчизняна війна українського народу за своє звільнення. Ви знаєте, багато людей зараз спілкуються, там, як це називати взагалі, там, те, що з кінця лютого відбувається. Термін вітчизняна, перша вітчизняна, велика вітчизняна, все-таки це дуже сильно гомонить з радянськістю, совком. Тому я би цього не використав. Давай придумаємо. Це антирадянська війна. Це війна проти залишків Радянської імперії. От днями Портніков колега написав колонку, де пише, що це не проблема України, це проблема розпаду, гниття Росії. І ми просто є поруч, і ми не можемо не відчувати цього смороду, який, як будь-який об'єкт, який помирає. Я категорично би не погодився з Портніковим. І скажу тобі чому. Я тепер пишу продовження книжки про те, що відбувалося на цих землях після окупації 1772 року. І вище. Для України середньовіччя, чи щасливі часи, можна так назвати, відносно, вони закінчилися з першою російською окупацією більшої частини, чи значної частини тодішньої території України, та, по правий берег Дніпра. І я читаю польські джерела, литовські джерела, білоруські, і всі пишуть, причому видані в Радянському Союзі. І всі пишуть одне і те саме. Це безупинне, безперестанне винищення фізичне, інтелектуальне, духовне всього, що тут виростало тисячу років. Католицьких церков, протестантських церков, уніатських церков, євреїв, литовців, поляків, українців, руцини вони тоді називалися, інших національних груп. У нас люди не є свідомі цього. У нас не є... Люди не є свідомі, що відносно благополучні часи, в яких не було фізичного знищення українців, це від 91-го року і от до лютого. Ну тоді власне повертаємось до питання, як це назвати? Як це назвати війна за незалежність. Війна за незалежність. От як в американській історії, в історіях багатьох країн є війна за незалежність, бо її не було, бо не було цього виклику збройного, інформаційного і так далі. Ми жили поряд з цією жахливою російською державою, яка там називається республікою, але є імперія, звісно. Але зараз ми воюємо за те, щоб бути незалежним в своїй землі. Мати право голосувати там за Януковичів, чи там за Порошенків, чи за когось іншого. Тобто це наше право робити навіть наші помилки. Але це наша країна. І зрештою, от, в процесі Майдану, все-таки я певен, вже точно витворилася та нація, яка не відрізняється ні кольором шкіри, ні кольором волосся, очей, мовою спілкування і віросповідання. Я пригадаю один момент, чомусь зараз згадалося, на Майдані, коли за моєю спиною якийсь протестант в лаві стояв, і він комусь читав молитву російською мовою. Це була молитва за Україну. Вахтанг Кіпіані в нашій студії. Вахтанге, отже, ми перервалися на тому, що вирішили, що ми від сьогодні будемо називати це визвольною війною. Я б назвав, війна за незалежність. Війна за незалежність. Тут є слово і незалежність людини від держави, яка, от ми зараз бачимо, коли армію, армію створюють громадяни. Да. Тобто держава ухвалилась, вона не може витрачити навіть 100 мільйонів зібраних коштів. А громадяни озброюють, годують, купують тепловізори і такі слова жінки. А все в цьому госпіталі діється в Київському. І я сьогодні читаю там в Дніпропетровську, пишуть, дякую, достатньо всіх матеріалів. З Одеси пишуть, дякую, всього достатньо. Тобто, знову, громадяни воюють за власну свободу і незалежність. Тому держава в даному випадку нам помічна, але вона не головна в цьому процесі. Що робити взагалі? Не хочу сказати з державою, з тим, що залишилось у нас від держави. Бо фактично сьогодні держава – це волонтерська організація, наша армія на Сході. Те, що робить уряд, я не особисто вже давно втратив. Мені не вистачає точно спілкування з урядом. От відмінність у цих людей, які... Раз повернувся стрім, ми його перепрошую відновлю. Так, не вистачає спілкування, то поспілкуємось з учасниками брифінгу. Давайте. А потім продовжимо розмову. Будь ласка. Ні-ні-ні. Знову ні-ні-ні.
Да-да-да, ну що, нема, знову перервалися. Техніка як держава. Техніка як держава, вона нібито... Нібито є, а нібито і немає. Да. Я думаю, що в будь-якому разі це державці нинішні, Яценюк, Порошенко, інші, мали більше говорити. Є проблеми, повідомляйте. Ми ж всі дірки суспільства благополучно закриває, аби ми про них знали. Кров'ю платять за це. Ну, вибачте, сьогодні за один день загинуло 4 небесних сотні. 4 за один день. За ніч, кожна ніч, я з жахом дивлюсь там на стрічку новин на «Українській правді», 3-7-11, 3-7-11, кожен ранок. В році 365 днів. Ми втратимо так, от якщо просто, без отаких літаків і без анів, без вертольотів збитих і так далі, це 5 тисяч людей буде за рік. Це така буде страшна ціна за ту незалежність, тому ми від держави маємо право вимагати всього, що ми хочемо. Ми хочемо заборонити Компартію, тому це є консенсус у суспільстві цих покидьків, які і в парламенті, і поза парламентом, і намет на центральній площі Донецька імені Леніна, Комуністична партія України. Їх не має бути на політичній карті арени. Ті, хто винні, такі Каветники, Симоненки, сісти мають. Тут я не кажу як журналіст, я кажу просто як людина, яка не хоче цю нечисть бачити в нашій країні. Наступними приготуватись регіоналом. Тому що якщо ми цю нечисть не зачистимо, ну вибачте, це вони спровокували. І голосуваннями 16 січня, і підтримкою Януковича, і цим хамством, яке ми бачили протягом останніх років, і отриманням величезних коштів собі на округа, які знаходяться, до речі, де? В Донбасі. Пам'ятаєте, рік тому ця інформація, коли Лук'янов, Левченко, Колєсніков і компанія на свої округи і так далі отримували десятки мільйонів. Вони ж мали на них соціально-економічний розвиток робити, щоб ці люди жили гідно. А ці люди побігли за бубліком чи за хлібчиком, який показав Путін. Хтось за це має понести відповідальність? Та, але не в Україні. Тут був Берегінець, депутат. Я його питаю, що з цими робити, з комуністами, з регіоналами. Він каже, ну нехай люди от проголосують на вибори, не проголосують. Це все одно, що в 45-му році сказати. От будуть чесні вибори, і нехай народ Німеччини оцінить Націонал-соціалістичну робітничу партію. Та, ну, це глум, це небажання приймати відповідальність. А інший депутат, просто скільки я не брав у нього дозволу процитувати, я стою перед Верховною Радою з колегою Крикуном, ми агітували депутатів заборонити Компартію. Він на одному вході, я на другому. І депутат, націоналіст, суперпатріот, я кажу, заборіть Компартію. Не треба, вони нормально з нами голосують. Це цитата, я просто не уповноважений назвати його прізвищ, повірте, що це так. Інший випадок. У нас в парламенті голосує, зокрема, за АТО, так зване, і за все інше, депутат Брайко, громадянин Російської Федерації, віце-мер Ялти. Він голосує, тобто його картка. Він з квітня не був в Україні. Я його запитав, чи ви розумієте, Брегінця має на увазі, ви розумієте, що вас скоро... Бо тут місце таке, да? В цій студії. Приходять різні люди з різних соціальних верств, з різних міст, різні за освітою, чи саме різні за статтю. Це був жах. Саме бувають однієї статі, як в даному випадку. І вони є трансляторами певних настроїв в своїх соціальних групах. Так? Ви розумієте, що вас скоро на вилах винесуть всю вашу Верховну Раду з вашою політикою? Це відчуття мені навіяло, чи так воно і є? Я думаю, що так і є. Одним з головних результатів Революції Гідності, от тих подій, які були, це те, що українець тепер чітко знає, як наливається пляшка з коктейлем Молоту і як легко вона кидається. Угу. Тобто цього гальма, який був колись, що ми... Нема. Ну, він є. Тепер будь-який студент, таксист, підприємець, менеджер з двома мовами і дівчина в модних речах, вони точно знають, як робиться цей коктейль. І таке враження, що ті люди, які при владі, нібито цього нам... Ну, ніби в них це стерлося. Та нікуди воно не поділося. Я тобі більше скажу, але повідомлю перед тим людям, що ми подзвонили до посольства Малайзії, вони дякуємо за що співробітникам посольства, що відгукнулися, вони не коментують цю трагічну подію, збирають тим часом дані. Джейн Псакі, речниця Держдепартаменту, на щоденному брифінгу також нічого не коментувала, послалася на те, що немає перевірених даних, наголосила, що Держдепартамент працює у тісній співпраці з українським урядом. Ми дзвонили також, скажу, глядачам і на і тобі, Вахтанге, ми подзвонили до посольства Сполучених Штатів, і прес-секретар посольства сказав, як тільки будуть мати інформацію, вони дадуть нам знати. І нарешті маємо ще інформацію від групи «Інформаційний спротив». 51-ша окрема механізована бригада українська зловила російського військовослужбовця. Він солдат строкової служби військових
Збройних сил Російської Федерації. Це пряма агресія. Ну, треба називати речі своїми. Я два тижні тому вже час пройшов, можна сказати. Був запрошений на зустріч таку вузьку до Ради нацбезпеки і оборони. Ну, абсолютний неадекват. Тобто таке враження, що ми живемо, чи вони живуть на Марсі. Вони говорять про те, що основна проблема у нас в державі, що у нас немає інформаційної політики щодо НАТО. Я вам кажу, люди добрі, ви розумієте, що інформаційна політика кладеться на якусь політику. Якщо ви жуєте соплі в той момент, коли краще з кращих наших гинуть на Сході, про яку можна говорити інформаційну політику, якщо у вас немає мужності відключити російські канали з кабельних ефірів, позабирати з ефіру цей весь фашистський глум серіальний, да, про ці всі серіали, що чурок вбивають, які правильно роблять молодці, да, парашутної дивізії Вермахта на Східному фронті в 41-му році, доблісні чекісти, які тут уморили за 30 років, між 18-м і 48-м, 20 мільйонів людей. Ну, все правильно. Все правильно. Але це, ну, от інформаційні всі ці, це все бантики. Це бантики. Все наслідок. Але ще нещодавно, теж кілька тижнів тому, частина рахунків підприємств ВПК України знаходилася в російських банках, у філіях російських банків. Ага. Уявіть собі, ну, ситуації війни, російські банки володіють повною інформацією по специфікації товарів, які там, чи послуг, які замовляють там українські заводи, да, військові і так далі. Ну, це просто безпреділ. Тобто, це настільки, ну, не хлюйство, можна так сказати, але це був би компліментом тим людям, які не роблять цього в один раз. Треба умірла так умірла. Ніякі, як сказала оця славна дівчина Анастасія Дмитрук, ми ніколи ми не будемо братіями. Це все. Думаю, ніколи ми не були. Ну, от, ну, але це, я думаю, що в деяких головах, навіть в багатьох, така ілюзія була про братські народи і так далі. Вона звучить зараз там в лапках, але звучить. Тому ніколи ми відрізали, ми маємо день за днем відрізати будь-які зв'язки з Російською Федерацією. Mm. Тобто єдиний момент, який залишається, це гуманітарний. Все-таки є родини, є такі сімейні зв'язки і так далі. Але це не від нас буде залежати. Коли Росія захотілося обрізати братські зв'язки з Грузією, вони висилали людей літаками, вони перервали телефонний, поштовий, авіаційний, інший зв'язок. Два роки нема Саакашвілі, Росія не відновлює дипломатичні відносини з Грузією. Тому ми маємо відрізати в один день, бо це наш національний інтерес, перестати бути економічним, політичним, геополітичним партнером Російської Федерації. І, звісно, споживачем російського мотлоху, який називається медіа, кіно, ну, часткова література. Ти знаєш, я би емоційно, я з цим абсолютно погоджуюсь. Як тільки я ставлю це питання в студії, мені починають відразу говорити про економічну доцільність. І я думаю, люди добрі, у вас є взагалі поняття Бога в вашій душі? Ви на перше місце не ставите людину, її право говорити російською мовою, українською мовою, бути там католиком, чи я, прости мені, Господи. Бути собою просто, просто, якою би ти не був. Бути собою. Собою. А держава має тільки забезпечити тобі це право. Так, щоб на інших не наїжджати, да? не заважати іншим. Вони починають, якщо ми розірвемо економічні зв'язки з Росією, то ми втратимо там то-то, і ми втратимо. Буде це дуже боляче. Людей їм не буде, шкода. Буде, да, дуже буде боляче. Це буде. Через це пройшли всі, хто ставали незалежними. Литва мала свою війну за незалежність. От в ту голодну зиму з 90 на 91 рік, Данило, ти маєш пам'ятати, коли газети виходили не на 8 сторінок, а на 4, і писали блокадний номер, коли всю зиму не було газу. Тоді не було реверсів, тоді не було альтернативних джерел там і так далі. І литовці перемерзли холодну зиму 90-91-го. І вони вийшли з цієї ситуації. Литовці – це означає литовці, литовці-поляки, литовці-росіяни, литовці-євреї. І литовці-українці, яких там теж дуже багато. Вони всі разом пережили і стали литовцями. Поляки переживали ці зими холодні на початку 90-х, коли з хати виносили останнє, щоб продати, щоб вижити. І ці польські гендлярі на наших ринках були ознакою пейзажу. Вони перейшли через це приниження, через цю бідність. Це не є приниження, бо боротьба за свободу, ну, не може бути приниження. Але це виглядало так, але вони стали сильнішими, тепер ми на них орієнтуємось. Тому українці не можуть стати нормальною нацією, якщо ми не відріжемо це чуже, це вороже, те, що несе Російська Федерація. Я навіть згадую такий відомий
американський фільм «Післязавтра». Там є герой, там починається катаклізм світовий, і один з високопоставлених чиновників американської адміністрації, дивлячись на божевільного на куті, який тримає плакат «Покайтесь, ви всі умрете». Ну, смисл такий. Він каже, сумно сказати, але цей шизофренік правий. От весь, ну, радикальний сектор, націоналісти, інтелектуали і так далі попереджали, що Росія небезпечний сусід. Треба поступово іти, знімати власні серіали, бо каналу треба щось показувати, давати преференцію власній книжці, бо у нас ринок ніби спільний, і ясно, що продукція 150-мільйонної країни затисне нашу книжку. Так і відбулося. Ми ж нічого не робили для самозахисту. Тому зараз умерла так умерла. І тому Росія буде географічним сусідом, як, не знаю, Сирія для Ізраїлю, або Азербайджан для Вірменії, і Вірменія для Азербайджану. Але поки що, в ближчій перспективі, ніяких зв'язків. Ну, ясно, що якісь мають бути, да, напевно. Це питання для дискусії. Але вектор оцих РНБО, урядів і так далі має бути геть від Москви. Як казав Хвильовий, і, власне, це той дороговказ, до якого повертаємось. До психологічної Європи, до Європи у нас. Ніякої там ідеальної Європи не існує. Існує наше бажання жити, бути гідними. В Росії і поруч з Росією ми не можемо собі забезпечити таке. Ну, багато хто говорить, зокрема, в цій студії про моральне банкротство Європи в цьому конфлікті. Сьогодні, між іншим, 60-ліття Ангели Меркель. Мені її жалко, подарунок. Вона на шпагаті. Ну, справді, от мої німецькі друзі, вони є і наші з походження, колишні співгромадяни, і не наші. Багато хто до неї ставляться з великою симпатією. І вони пояснюють, що ми маємо подивитись на Меркель очима німецького виборця чи Німеччини. Ну, бо факт. Ясно, що вона дуже добрий політик, 9 років при владі. Майже 10. Да. Майже 10. Тому це означає, що вона добре робить свою роботу, і вона дбає за Німеччину. І ясно, що німецький громадянин відчує погіршення життя, якщо буде дорожчий газ, і він буде не російський, а катарський, там, чи алжирський, бо його довше буде вести там, в ту Німеччину. Або сланцевий з Польщі. От. І, тобто все це буде важко. І вона, як політик, намагається подушку безпеки для свого громадянина зробити товстішою або відтермінувати оцей момент потрясінь. Але ж ми є тим місцем, звідки, так мовити, це зло свої гроші газодолари заробляє. Тому я думаю, що вони мусять з нами постраждати. Тому, якщо не економічно, то їм доведеться страждати так, як сьогодні страждають вже тепер кілька сотень родин. Mm-hmm. Це на голову не налазить те, що ці покидьки роблять. Просто ніякі розмови з цим терористичним ошміттям, те, що ми бачимо на теперішньому сході, сили немає. Зараз я показую тут людям. Зверніть увагу на екран, маємо відео. Опять заробляти гроші. Нікакого обману. Не знаю, як це прибрати. Це можна прибрати. Це... Так, так, так. Нема там хрестика, ні. Який же? Оп. Ти вийшов. Так, ще раз. Зараз Сергій мені допоможе. Давай. Подивимось. І, знаєш, і вже з'явилися фотографії, вже полізли там тамтешні люди, вже полізли туди і вже там не шпорять в тому літакові. Ну, але, це наслідок, питання моє досить просте, це наслідок вживання сурогатного алкоголю? Це наслідок, належності до нелюдського простору. От це не люди. А що робити? Що? Тобто, я завжди вважав, що ті лідери партії регіонів, яких ми тепер там шукаємо по всьому світу, я завжди вважав, що вони не люди. Бо людині природньо боятися, якщо не Бога, то просто слави дурної. Ну, їм же хочеться, щоб потім люди не плювали на їхні там гранітні могили. Да їм плівати на це, ми ж для них не люди. Коли ми були, отут сидів депутат Олійник, прости мені, Господи. Та, який на чистому оці мені розповідав про високий гуманізм свого вождя. І того, що вони свого вождя, і того, що і тої політики, які вони провадили в Україні. Ми бачили ці крокодилячі сльози Мірошніченків і... Так, але ж нічого не змінилося. Це люди, які, говоря словами класика, нічому не навчились. Як ті бурбони. Люди, які нічого не поняли, нічому не навчились.
Данило, ти історик за фахом, а я історик і педагог за фахом. Да. В педагогіці є і кнут, і пряник. Тому якщо хтось не розуміє по-хорошому, завжди існує кнут. Там батьки в школу, там, не знаю, різочки по руках там, чи по якомусь місцю, так завжди було в педагогіці. Mm-hmm. Я думаю, що якраз це слово люстрація, яке зараз заяложили і знищили політики-балакуни, воно дає відповідь на питання, що робити. Данило, є критерії. Людина була депутатом Верховної Ради від Партії регіонів. Це достатні критерії її викинути з політичного процесу. Зараз, ну це не це. Ну що ми будемо мордуватися з цим? Запустіть його звідси, не можемо ми тут впоратися. У нас сьогодні ці всі прекрасний комп'ютер. Але тобто за якимось критерієм треба визначити дурна, зло. Да. От є там, мийте руки перед їжею. Ми точно не знаємо, чи є в нас мікроби на руках, але ми миємо, тому що так правильно. Ми знаємо, що Партія регіонів – це зло. От все, що в країні крадійство бюджету, вбивство людей, організація цих сепаратистських – це все вони. Не інші люди. Вони, тобто ПР і комуністи. А як нам жити в одній державі з ними? Тому люстрація. Це універсальна відповідь. За певним критерієм. 5 років. Просто. До побачення. Хто винен, сяде в тюрму. Хто не винен, займайтесь приватними справами. Це відповідь. Чи є у влади позиція щодо цього? Немає. Немає. Суспільство не може люструвати 160 депутатів регіоналів. Ну, просто немає для цього достатніх можливостей. Навіщо виникає питання нам такий уряд, такий президент, така Верховна Рада, такі урядовці? Вони думають, що вони прийшли на це в термін. Ну, на 5 років конституційний термін. Ні. Ну, этот батон золотий теж ж думав, що. Ну, думав, от і де він тепер? Але це катастрофа буде знову, якщо ми знову змінимо ту владу, яка взяла на себе високі зобов'язання. Бо Янукович, зрештою, ніяких зобов'язань не брав. Він нікого нам з тобою нічого не обіцяв. Покращення життя вже сьогодні. Ні, ну це ж не мені пообіцяв, ще не тобі. От, тому в даному випадку є люди, які на себе взяли високі зобов'язання. Хлопці, правда, завтра цей перші батальйони, які попадуть в ротацію, зі Сходу, а вона відбудеться, я так і думаю. Люди кілька місяців вже в тих умовах, і вже в країні є достатня кількість інших людей, і добровольців, і людей, які в формі професійних, які мають теж показати, як вони служать батьківщині. Mm-hmm. То я думаю, що коли ці люди повернуться в Київ, якість київської політики зміниться. Да, декілька повідомлень з твого дозволу. Росія почала розкручувати інформаційну кампанію по звинуваченню України в трагедії з Боїнгом 777. Українці, в свою чергу, зробили крок у відповідь. Започаткували акції з вшанування пам'яті загиблих. Посольство Малайзії, Богуславська, 25, посольство Нідерландів, Контрактова площа, 7. І посольство Сполучених Штатів, це на вулиці Сікорського, це район Шулявки. За оперативними даними групи «Інформаційний спротив», біля Сніжного населений пункт, колона терористів. 3 танки, 2 БТР, грузовий вантажний автомобіль з крупнокаліберними кулеметами, а також автомобільний тягач з лафетом, на якому перевозився БУК, з якого, нагадаю, збили і цей літак. Цензорнет прокоментував, посилаючись на високопоставлене джерело. 17 липня ніяких польотів на територію Луганської та Донецької областей українська армія не здійснювала. Україна може легко довести повну відсутність нашої авіації в небі. Останній виліт був 16 вечором, а позиції найближчі українських військ знаходяться на відстані 50 кілометрів від місця загибелі авіалайнера, і територію цю українські силовики не контролюють. Ну і Петро Порошенко провів телефонну розмову з прем'єром Рютте Марком, прем'єр-міністром Нідерландів, якому висловив відповідні співчуття і повідомив про те, що буде проведено всебічне розслідування, як тільки це буде можна зробити, про створення державної комісії. Отака історія. Тепер крок за Обамою, я так розумію. Я думаю, що певною мірою Обама зробив цей крок напередодні, добу назад. Угу. І якраз от те, що сьогодні відбулося, це звіряча, нелюдська реакція Путіна на санкції високого рівня, я не знаю, як їх там називають, 2,5 чи майже 3-го, які починає отримувати Російська Федерація по ділом, те, що називається, від західного світу. Я думаю, що це така відрижка, тобто це конвульсії.
воно гниє, дійсно ця система гниє. Це зло, яке має бути... Російське? Російське, звичайно. Ми знаємо, що не ідеальна Європа, не ідеальна Америка, у них там свої скелети в шафах, м'яко кажучи. Але це не порівняно з тим, що ми бачимо в Російській Федерації. Тому, а ми є в російській опінії їхньою частиною. Тому наша, або ми здобудемо незалежність і для себе, і щоб вони це відчули, що хахли – це не вони. Що ми, да, перестали бути гречкосіями, це правда. Ну, от бачите, знову ж таки, всю цю тезу там, Донцовську там, про козаків і гречкосіїв чи свинопасів казали ті, яких ніколи не слухали. Вважали маргінесом, виявляється, вони праві. Ну, Донцов я був маргінесом, але це окрема тема. Але той підхід, що ми маємо бути сильними, щоб бути незалежними, на жаль, ніхто... Ні, ну це правда. Перемовини можна проводити тільки з позиції сили, а сильна держава – це сильні громадяни, ну і так далі. Що я тут тебе агітую за те, що ти агітуєш мене. Мені цікаво, як ця ситуація буде, і що ми можемо нашим глядачам сказати, як буде розвиватися. Це ж вселенський скандал. Останній був такий з Боїнгом 007 південно-корейським, ну ще збили трагічно літак за часів міністра оборони Кузьмука над Броварами. Да? Так, до речі, там є така версія, я знаю адвоката, який вів цю справу, здається, Андрія Козлова, він стверджував, що все-таки нема достовірних відомо, що це ми. Тобто, по суті, Україну змусили на себе взяти, бо контроль за пусками і так далі здійснювали в Криму, зокрема, і російські фахівці. Mm-hmm. Тому, можливо, ми взяли на себе чужий гріх. Я не буду захищати генерала Кузьмука, він був своєрідним міністром і ще гіршим політиком, але я думаю, що там, де Росія, там завжди буде смерть. Ми маємо бути такими скучними європейцями, як словаки, румуни там, чи поляки. У нас не мають бути таких катаклізмів. Ми не маємо вирішувати проблеми всередині країни в такий спосіб, який нам нав'язала Росія. Бо дивіться, раніше ми казали, так, ми такі, от у нас демократичний процес, анархія, там то бандерівці, то там якісь регіонали, але ми домовлялися, ми говорили, ми зраджували один одного в парламенті, але це був демократичний процес, так чи інакше. А тепер нам нав'язали свою Чечню, і з неї вийти, ну, практично, от зараз, здається, неможливо. Бо ці міни розтяжки, які ці уроди понаставляли на вулицях, в посадках, в полях, вони ж будуть вистрілювати десятиліттями. От я жив на Малій Землі, в Новоросійськ, там, колишнє місто-герой Радянського Союзу. І, ну, я дитиною був в 70-х роках. У мене було десятки знайомих, у яких пальців не було, ніг не було, бо вони ходили там десь на шашлики, і снаряди, і міни часів війни під цими шашлыками вибухали. Вже зараз ми бачимо, пастух підірвався в Донецькій області. Родина вийшла відпочити на обочину дороги, десь там в Луганській області, підірвалися. Це буде відбуватися ще десятиліття. Бо ніхто ж цих карт мінних полів не робив. І відповідно ці люди здійснили злочин проти людяності. А ці люди отримали ці міни де? Від російської держави. Або самі російські окупанти це робили. Знищуючи зараз людей і знищуючи навіть тоді, коли вже буде мир. А про тверезіння буде у цих людей? Ну, не тих, що загинули, очевидно, такою смертю, а тих, хто бігав, мальчики кровавої в глазах, Путін, Росія, Крим наш. Думаю, що у частини це відбулося. Не знаю, який відсоток, це я думаю, що будуть і вже працюють там соціологи, ми через якийсь час дізнаємось. Частини. Хто не зможе сам протверезіти, їх треба протверезіти. Це як медвитверезники в радянський час. Прив'язували до ліжка, там вколювали певні ліки, людина спала. Просто... То що, їм Донцова примусово? Ні, Донцов не є панацеєю. Їм треба просто пояснити, що ми такі самі, як ви, ми не хотіли вас вбивати, ми просто хотіли з вами домовлятись. Хочете відзначати 9 травня, відзначайте, але ж не заважайте нам відзначати 8 травня, умовно кажучи. Якщо хочете мати російську школу, то майте, але не закривайте останню в вашому місті українську школу, як це було недавно в Донецьку. Тому треба домовлятись. Ми приречені, ми багата країна, в тому сенсі, що ми дуже різні. І ми приречені домовлятись. Інакше матимемо от такі збиті літаки і катастрофу по всьому світу. Ну так, да, це відео ми маємо. Відео. Як це пережити просто? Я не знаю. Ну просто це реально катастрофа. Не літака, а взагалі світосприйняття. Ну, російські тепер авіакомпанії перестануть, вони вже фактично... Але, до речі, Аерофлот, російська, по суті, ну, акціонована, але державна компанія, літає в Крим. Трансаеро літає в Крим. Чому ці авіакомпанії літають в Київ? Поясніть мені.
Данило? Я? Ні, по якому праву ці люди, які, по суті, прив'язують окупований Крим до Росії, не люди, а ці бізнеси, мають право літати в Україну? Які такі зв'язки в нас є з Росією, що ми не можемо їх розірвати в цій ситуації? Ми знову повертаємось до цієї. Почнуть говорити, от у нас економічна доцільність, у нас знову втратить наша оборонна промисловість, у нас контракти, ми то можемо, ми це не можемо. Тобто між загибеллю людей і втратами нашої промисловості, яка не настільки критична залежність від Росії? Ось відповідь на це питання. І це що? І хто може дати гарантію, що це останній випадок? Люфтганза вже сказала, не буде літати над Україною. Свої громадяни, між іншим. Ми справді ж не контролюємо свій простір. Це нам урок. Ми маємо дійсно вичавлювати з себе оцей російський вплив в будь-якій формі. В економіці, в політиці, в культурі, ясне діло, в медіа. Я вам читаю, у мене тут книжка лежить, Захара Прилєпіна, «Обітель». Між прочим, хороший писатель. Але негодяй по житті. Це інше питання. А Федор Михайлович Достоєвський пише, що теж я його не застав, а Прилєпін наш сучасник, і він... Завжди там. Да, то питання виникає дуже просте. В чому нам Чайковський винен тут, що нам заборонити його листування з графінею фон Мек? Тобто мусить бути, це моє питання, мусить бути якась межа. Десь ми мусимо зупинитись. Питання, де вона? А межа на днях, якщо не помиляюся, про це написала в Фейсбуці Зоя Казанжи, наш колега-журналіст в минулому, а тепер держчиновник, віце-губернатор Одещини. Здається, це вона написала, що кордон нам є, ставлення до Криму, Крим чий? Наш чи не наш? Крим кримських татар. Наш. Це як вони скажуть, а вони кажуть, Крим – це Україна. Тому так. А другий момент – ставлення до Валерії Іллівни чи Іллінічне Новодворське. Показало, що тисячі порядних людей, між іншим, в Москві. Тисячі людей, які не побоялися прийти і вшанувати цю людину. Я вже не знаю, який вона була політик. Але те, що людина була... Вона не була успішний політик. Людина стійких переконань. Знаєте, я в сьогоднішньому номері «Фокуса», який вийшов, написав колонку про неї, бо, на щастя, я її колись запросив на свою програму, вона приїздила до Києва якраз під час Помаранчевої революції. І я назвав цю колонку «Совість безсовісної країни». Вона дійсно була поганим політиком. Вона з 88-го року була лідером партії «Демократичний Союз», яка не здобула жодного мандату в жодному райраді, Держдумі і так далі. Але її історична місія була не в цьому. Історична місія Новодворської була казати людям правду. Вона так ненавиділа свою батьківщину, бо це був найвищий прояв високої любові. Бо вона не хотіла, щоб її держава і її рідна улюблена мова знищувала чеченців, литовців, українців, кримських татар, да. Поляків. Да, Сахаров в цьому сенсі, якщо порівняти його з Путіним, теж був поганим політиком. Да? Але тим не менше, де Сахаров, де Путін? Росія ізгой? Вони мають пройти через це. Вони колос на таких... Я не знаю, як українською мовою, ізгой навіть. Парія, кажуть. Парія, да. Я думаю, що вони мають пройти через це. Я думаю, що дуже багато росіян зробили для себе цей вибір. Ви ж теж знаєте, в Києві десятки наших колег-журналістів, колишніх російських журналістів, які працюють в Києві. Бо тут є свобода, є можливість вибрати медіа, є можливість писати будь-що і правильно, і неправильно, не нам оцінювати. А там нема свободи. Тому росіяни, які думають про майбутнє, вони дітей вчать не в Росії, і вони не повертаються в Росію. Росія для них навіть не офіс. Може, останнє питання, бо мене редактори сварять, що у тебе якась зустріч важлива. І тут був у мене декілька днів тому Рефат Абдурахманович. Чубаров. Чубаров, да. Коли ми, у тебе хочу запитати, коли ми, українці, будемо мати таких лідерів, яких мають кримські татари? Фактично, скажемо правду, Джемільов врятував кримсько-татарський народ. Не тільки він, але він, так би сказати, на вістрі був цього. Да? Якої гідності людина Чубаров? Да? Ніякої ненависті, нічого немає. Є тільки одне – дума про свій народ. Як йому пале, яким сьогодні найгірше. Але ж дивіться… Ми доживемо до цього? Біологічно. Мені 60 років. Кримський татарський народ прийшов через таке, що українцям і не снилося. Вони всі були виселені. Вони пройшли через найбільшу втрату, яку взагалі може мати сукупність людей, яка називає себе народом, нацією там, і так далі. Тобто, якби ми прожили цю їхню історію, я певен, що в нас були б і наші Джемілєви, і наші Чубарови. От в цьому сенсі
Ну, але ми мали відрізані руки, ми мали страшні катаклізми, ми мали голодомор, ми мали депортації 39-41. Ну, ми мали відстріляне оце повоєнне інтелектуальне життя в Україні. Тому ми мали криваву дорогу до незалежності, яку дійсно потім легко розтринькали на Лазаренків, Кучм, Януковичів і інших. У нас вже не буде іншого шансу. Тому, щоб мати гідних лідерів, ми маємо вчити ці уроки. Надія Савченко – от лідер. Юлій Мавчев – от лідер. Боцман тут у нас був з 95-ї ери. Боцман – це його позивний. Да. Генерал Кульчицький. Да, ці волонтери. Арсеній Фінберг, на моє переконання. Десятки і сотні, і тисячі волонтерів. Я думаю, що це… Так, а скільки наших колег-журналістів, які розділили, так мовити, свій час, вкрали в родин відпочинок і все решту, і стали інтендантами, лікарями, психологічними реабілітаторами. Я думаю, да. І так от, далі. Я думаю, і я от, помиляюсь. І причому це не геройська поведінка. От мене, нормально, да, коли, да, це звичайно. Ви знаєте, коли я колись багато спілкувався і писав про дисидентів, вони казали, ми з ними герої, ми просто намагались бути нормальними в ненормальній ситуації. Да. Оці люди, про кого ми говоримо і про яких ми не згадаємо, не, але їх дуже багато. А оці хлопці, там, Юрій Касьян, оцей Юрій Бірюков, ну, які просто будують армію з нуля, вони хто? Вони і є справжні українці. Тобто вони є наші Чубарови і наші Джемілєви. Да, це правда. Тому нам не треба посипати голову попелом. Тому просто ми гідні, ми недостатньо гідні наших сучасників. От я б сказав так. Тому, ну, в цьому сенсі нам треба пройти через виклик цей. Ну, і да. Я думаю, що ті, кого ви показуєте часом як політиків, вони настільки тимчасовики, що вони собі цього не уявляють. Та просто я тобі скажу моє відчуття, якщо я маю на це право, а якщо не маю, то все одно скажу, що наше суспільство вже на покоління відірвалося від наших політиків в позитивному абсолютно сенсі цього. Тут я погоджуюсь. Ну, на цій радісній ноті, напевно, і завершимо. Я не хочу на свою совість брати зрив твоєї зустрічі.